Студії Андрій Паньків, вітаю вас. Гарячий метал, стукіт по залізу та майстер-класи «Просто неба» – так в Івано-Франківську розпочався 16-й міжнародний фестиваль «Свято ковалів». Що чекатиме на Прикарпаттю та гостей міста впродовж 3 днів, розповість Олександра Берчак. Сьогодні ми починаємо цих птахів кувати. Крім того, в нас будуть дві виставки протягом 2 днів сформовані, і вони лишаться на тиждень ще в галереї «Бастіон». Ми будемо розважати наших діток, показувати ремесло. У нас приїхав з Бердянська майстер, який з дітьми вже займається 2-й рік з нашими. Так що всіх дітей запрошуємо. І завтра ввечері всіх запрошуємо на нічне шоу. Своїм досвідом та оригінальністю ковалі з 10 країн світу обмінюються на площі фортечної галереї «Бастіон». Створені скульптури майстри подарують місту. Я сам тут сьогодні раз. На фестивалі в Івано-Франківську я в 7-му. Атмосфера цього міста та свята мені дуже імпонує. І люди, і їжа. Це один з найкращих фестивалів у Європі. З Польщі я привіз свої роботи і надіюся, вони вам сподобаються. А загалом ми плануємо під час фестивалю зробити 2 пташки з заліза. Щойно ці хлопці взяли до рук інструменти, біля них одразу зібрався зацікавлений натовп. Ковалі більше 15 років займаються металом, проте представляють свої роботи на фестивалі вперше. Є знання м'язів, є знання загальних пропорцій і поєднань м'язів один до одного. Тобто це основне завдання. А творче воно проявляється, тому що ми це виконуємо за допомогою такого інструменту, за допомогою таких методів, як металопластики. Перше я прийшла 2 роки тому зі своїми дітками. Їм дуже подобається сама атмосфера дружня. А їм дуже подобаються особливо ці витвори мистецтва, які з натхненням кожен коваль кує, вкладає частинку своєї душі, а потім з великим задоволенням залишає на згадку міста. У нас дуже багато є таких атракцій, і коли приїжджають наші іноземні туристи, це перше, що їх вражає. За словами організаторів фестивалю, скульптури птахів, які впродовж 3 днів виготовлятимуть ковалі, розмістять на тросах між будинками. Олександра Берчак, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Брифінг героя України, командира 10-ї Коломийської гірсько-штурмової бригади, яка минулого тижня повернулася з зони АТО, Василя Зубанича, відбувся сьогодні в Івано-Франківському обласному військкоматі. Там побувала моя колега Ірина Андріїв. 10-та гірсько-штурмова бригада, що дислокується в Коломиї, 2 роки захищає нашу державу на сході України. До її складу входять 8-й, 108-й та 109-й гірсько-штурмові батальйони. Майбутнє місце дислокації 109-го батальйону – у Крихівцях. Частина розквартирована в селищі Делятино Івано-Франківської області, тому що в цьому році сплановані ремонтні роботи по відновленню даного військового містечка. Для безпосередньо 109-го батальйону в цьому році, згідно президентської програми, сплановано будівництво 2 казарм покращеного типу, що дасть можливість розмістити майже біля 300 військовослужбовців. Військові командири сподіваються на молодих хлопців, котрі підуть до них служити за контрактом. Василь Зубанич розповідає про переваги служби у Збройних силах України. 26 військовослужбовців отримали первинні військові звання, які мали вищу освіту, це молодший лейтенант. Нагороджено біля 2000 військовослужбовців різними відомчими нагородами. Даємо можливість особовому складу навчатись. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Сьогодні опівночі в місті Івано-Франківська на вулиці Сухомлинського трапилась пожежа. Загоряння сталося у квартирі на 5-му поверсі. На місці події вогнеборці знайшли тіло 68-річного власника житла. Детальніше про це начальник караулу Державної пожежно-рятувальної частини №1 Андрій Шевчук. 11 травня орієнтовно 00:27 поступило повідомлення про пожежу житлової квартири по вулиці Сухомлинського, 2А корпус 3. Квартира 280. До місця виклику було направлено 3 відділення ДПРЧ-1. По прибуттю у ході розшуку встановлено, що відбувається горіння у квартирі речей домашнього житку на площі 20 метрів квадратних. У ході гасіння було виявлено тіло господаря квартири.
Ну і перший великодній хоровий фестиваль «Катедральні дзвони» розпочався в Івано-Франківську. Урочисте відкриття відбулось в архікатедральному соборі Святого Воскресіння Української греко-католицької церкви. Була там і Вікторія Ковцун. Один з кроків, один з поштовхів до відновлення, відродження української духовної культури. Тієї культури, яка знищувалась століттями, знищувалась Радянським Союзом і Царською Росією. Це справді такий десь місійний захід. Я надіюся, що він є перший і наступний рік, і наступні роки він буде тривати, буде розвиватися. Хор Київ привіз кілька потужних програм. Сьогодні ввечері буде звучати одна із, я вважаю, найкрасивіших партитур третього тисячоліття світового масштабу Вікторії Польової «Світлі пісні співи», яка була написана і приурочена в ці трагічні події героям Небесної Сотні. І в цьому році вона була відзначена найвищою нагородою, вона стала лауреаткою Національної премії України імені Тараса Шевченка. Наші тяжкі часи, тепер треба обов'язково, щоб молитва доходила, і завдяки духовній музиці, яку ми сьогодні будемо слухати, це велике свято для Франківська. Перший на Прикарпатті великодній фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони» триватиме до 13 травня. Участь візьмуть колективи з Києва, Івано-Франківська та Львова. Вікторія Косун, Ігор Струк, ЮА «Карпати». Наразі у мене все. В студії працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин в прямому ефірі дивіться вже о 19 годині. На все вам добре.